Славутичі сьогодні 36. Ми зі Славутичем – ровесники, друзі та партнери. Ми належимо до одного покоління гідних, незламних, незалежних людей. Славутич – це Україна, що тільки не переживала місто і містяни за ці роки свого існування. В минулому році ми гідно зустріли і проводили додому окупантів, довівши, що Славутич – це Україна. Незважаючи на несвятковий настрій, ми продовжуємо працювати і боротися на всіх фронтах. Сплачуємо податки, створюємо нові робочі місця. Славутичани обороняють Україну по всій лінії фронту. І наступного року, я сподіваюся, ми зустрінемо перемогу разом. З днем народження, місто Славутич! Вітаю вас, славутичани!